І я не вірю, що це відбувається, тому що позаду мене монтується даха-браха. Ну, ми вчимо іноземців вимовляти букву Х. Але Тому що вони все одно звали даха. дака-брака. Твій голос, який був вирізаний, я раділа, що він звучав усюди, із кожної праски. Ти співаєш цю умовну таку веселу пісню, а ти такий весь, як тая статуя, стоїш. А ви одні з небагатьох артистів, в творчості кого було передчуття війни. Ви винайшли музичний велосипед. Беп-беп-беп-беп, це ритм зробимо, і все буде клас. Так само, як у декого. Я ж керую тут процесом, бесідою, але Палац Україна, мамо, це для тебе. ваш трек взяли у серіал «Фарго», а «Брати Коени» – це для мене взагалі якийсь космічний рівень. Дівчата гарні всі, я в шортах і в таких футболочці. Привіт! Ой, гарно, як завжди. Насправді. А ми приходьте, дивіться, бачите, і дощ перестав. А, нічого, що я такого прям... Конечно. Ти нормально. Ти знаєш, ти як вдома. Та в мене така хата, в мене така хата в Чернігові теж. Точно така? Сьогодні на Фабричній 12 відбувається справжнє диво. І я не вірю, що це відбувається, тому що позаду мене монтується даха-браха. Якби мені про це сказали ще рік, день, місяць, хвилину тому, я б в це не повірила, якби оце не побачила. Насправді це круто, коли мрії збуваються, вони втілюються, реалізуються, і ми показуємо їх вам. Разом із Суспільним Чернігів ми продовжуємо наш формат, де ми запрошуємо музикантів, насолоджуємося бесідою, насолоджуємося музикою, просто один одним, рефлексуємо війну, звичайно, всі події хаосу, що нас навколо оточують, і поринаємо один в одного. Отож, Фабрична 12 разом із Суспільне Чернігів запрошують вас до перегляду прекрасної, змістовної зустрічі разом із найкрутішим гуртом України «Даха-браха». Ну, що я можу сказати? Я в шоці. Я не вірю, що це тут відбувається, що ви отут всі живі. Сидите, ми бачимося вперше в житті, я жартую, ми бачимося вперше після повномасштабного вторгнення. Та й в твоїй хаті ми вперше взагалі. В хаті точно ми вперше. І я дуже рада, що цей будинок, він розвертається. Я вірю, що взагалі будинки – це живі істоти, вони вміють розвертатися, згортатися, перечекати якийсь час, затримати подих, і я точно знаю, що простір в цьому будинку розвернувся. І якби бабуся і дідусь взагалі бачили, хто тут зараз сидить, вони б зрозуміли, що взагалі прожили життя не дарма. І мені здається, що я своє життя прожила не дарма, тому що я маю можливість вас отут затримати в Чернігові. Ну, це не компліментарне інтерв'ю, це взагалі не інтерв'ю, це бесіда дружня двох артистів, які співіснують в такій реальності, в новій, в абсолютно хаотичній, в абсолютно непередбачуваній. Почнемо з того, що ми дякуємо тобі. Ти наговорила стільки справді приємних речей, і що нам навіть трошки незручно. То мрія кожного потрапити сюди. І, взагалі... І нам дуже пощастило, і дякуємо за таку можливість. Та зорі склались, і ми щасливі просто. Чернігів святкує. Бачиш, трошки плаче, тому що Щемко. Ледь-ледь. Але сподіваємося, що не дуже сильно. Бриніє така. Так, респект за те, що ви могли зробити отаку історію, що ви її розвиваєте, що ви вкладаєте в неї душу. І навіть не то, що вкладаєте душу,
навпаки, душа вже там живе, а ви якби Підживлюєте. підживлюєте, Так. плекаєте її. Це надзвичайно крута історія. Скільки я чув твоїх інтерв'ю, твоїх там десь статей про всю цю історію, мене завжди воно аж так переймало, аж Окриляє. окриляє. дуже, Да, це я просто- теж завжди думаю, і я так хочу, і я так хочу. Так всі так хочуть. Але в кожному своє, да. Ми тільки що провели нашого близького друга на фронт і сіли в кадр, типу нічого не відбулося. А мені здається, що всередині у кожного просто такий біль, всередині навіть в мене блендер, хоча вам ця людина набагато більш близька. Але ми змушені зібратися, відзнятися, тому що така наша реальність. Коли я вперше взагалі почула про гурт Даха Браха, мене, як фаната неймінга, дуже зацікавила історія, етимологія назви Даха Браха. І я дізнала, що це давати, брати. Мені здається, що це ідеальна назва. А ідеальна назва – це запорука успіху, це тотожність успіху. І я, наприклад, тільки під час повномасштабного вторгнення на сцені повністю відчула, що таке дати і що таке взяти. От як в останній раз. Що відчули ви на сцені після 22-го року? Щодо неймінга, точно, я погоджуюся. Дуже класно в сенсі, але щодо вимови і запам'ятовуваності, то це не найкращий варіант. Ти говориш це людині, яку звати Наташа Жишченко. Тому, в принципі, Даха Браха це точно пишеться і вимовляється легше, особливо коли от з'явився KH, оці всі, вони стали таким мейнстрімом, мені здається, що... Ми вчимо іноземців вимовляти букву Х. Але Тому що вони все одно звали Даха брака. Брака. Також непогано але звучить. ми працюємо. Коротше кажучи, Щодо того, як воно виступається, дівчата, я так взяв мікрофон. Ні, все свої руки. взагалі класно. Ти ж знаєш, що ми це дуже любимо. Я знаю, що взагалі нам пощастило, тому що на інтерв'ю, на бесіди завжди бесіди. ходиш ти один, а у нас тут просто квітник зараз. І насправді... я хочу і дівчат також почути, але тебе також. Мені просто рота не закрити, розумієш? Річ в тім, що дівчата не дуже розуміли формат, мені здається. Якби вони знали, що тут буде ще й бесіда дружня. Заманили. Заманили те, що ми їдемо в гості до онуки. Не сказали, що тут таке буде. І що ми там зіграємо щось, а що буде бесіда. Що буде бесіда, так. Окей, Давайте на відповідь треба то відповісти. це потім все виріжеться. Сподіваємося, зайве. 22-й рік. Перший концерт ми його пам'ятаємо, тому що це був там якісь початки березня. Ми виїхали всі у Францію і розуміли, що наша ідея була, що так, ми музиканти, які дуже багато гастролювали до великого вторгнення по світу, і мали якусь публіку, мали людей, які нас там розуміють, сприймають нашу музику. І ми так хотіли, щоб вони ще підтримували нас як українців і нашу Україну. В цьому полягала наша мета. І, як нам здається, воно у нас і виходило весь цей час. Але перший концерт він був досить складний, тому що ти довго збираєш програму, ти не хочеш взагалі нічого веселого, тебе зовсім невеселий настрій і нічого такого бадьорого, нічого енергетичного такого, але там співати одні реквієми теж не можна. До того ж, коли ми мали великий тур в Америці в кінці березня, а до того ми розуміємо, що треба вже щось робити, тому що не просто так там сидіти. І тому ми накинулись, написали всім своїм французьким друзям, давайте ми готові виступати там за будь-що, головне, щоб виступати, щоб українське питання звучало. І це був взагалі якийсь чи не як це називається? Торгівельно-розважальний центр в одному з французьких міст, я не пригадую, що це було, що це ми грали на якомусь проході. Тобто велика площа, великий майданчик в центрі цього торгівельно-розважального центру. Було відео про те, що відбувається, і люди, які стояли, отак теж французи плакали, і ми кожну пісню ти не можеш ні почати, не можеш
абсолютно незрозумілі ти в емоції. шоці. Ти коли в шоці, твоє тіло, якби як той камінь, ти весь задубівший, і ти співаєш цю умовну таку веселу пісню, а ти такий весь, як тая статуя, стоїш. Ти ком у горлі, це складно було. Да, ось Да, перший перший концерт Фізіологічно були дуже, важкі. і психологічно теж. Ну, у мене було відчуття, що мені повернули життя, і ми були всі в Україні, і всі музиканти мої в Україні. І коли ми виїхали і вийшли на сцену, у багатьох було відчуття, що нам не тільки там призначення із серії типу повернули, а просто повернули життя, і от зараз ми його як востаннє відіграємо. От типу такого. Я хочу сказати, що коли я почула всіма знаний трек «Доброго вечора, ми з України», і те, що там був семпл із, чи як сказати, твій голос, який був вирізаний, я не знаю, мені він став таким рідним. Мені все одно було, як він звучав. Я раділа, що він звучав усюди, з кожної праски, як то кажуть. І насправді на нашому туровому автобусі написано «Доброго вечора, ми з України». Це зробили водії. Вони 100% не знають, що ми знаємо вас. Ніхто не знає взагалі, що це ваша фраза, але, мені здавалося, що ми спілкуємося навіть через цей трек кожен раз. І цього року вам 20 років – це, звичайно, такий солідний вік. Так. Ви вже у віці. Моєму гуртові 10 років цього року. Тому, в принципі, також немало, але в Серйозно? цілому Вже 10? 10 вже Вау. років. Але Вітаємо. от 20 років, як живуть 4 митці. І кажуть, є така, типу ідіома, що 2 митці не живуть, 2 художники не живуть разом, а у вас їх 4. Сьогодні їх 3, але взагалі їх 4. Як ви живете разом 20 років? 4 художники. Марко, Дивись. як тобі живеться з нами? Ні, у нас є великий плюс, ми не постійно разом. Ми роз'їжджаємося Час від часу. Але більше Це часу ви допомагає. все-таки разом, мені здається. І ми ночуємо не в одному. Не в одному ліжку. Це теж дуже помічне в таких справах. Тобто, Те що, як родина живемо, знаєте, як брати, сестри. Сестри. Іноді родина свариться, все Там. буває. Олена, Таке трошечки. Нас єднає що? Нас єднає те, що ми робимо. Нам це дуже подобається, і це головне. да, Це головніше за будь-які сварки. Ти можеш посваритись. Просто треба свої амбіції час від часу опускати, якщо ти хочеш, щоб це існувало. Тобто це є Компроміс. нашою справою життя. Ти хочеш, щоб воно було, тому все інше, все то Опускається. дрібниці. Да. Головне, щоб це є. А зараз все-таки, як би там воно пафосно не звучало, це справді наша можливість зробити щось корисне для країни. Ми це реально Я відчуваємо. от думаю, що багато з артистів там під час війни розкрилися погано. Багато хто закрився, багато хто розкрився з новим розумінням. От цей годинник завжди б'є, коли я кажу щось важливе. Це вже така практика, це знову ж таки. А ви одні з небагатьох артистів, в творчості кого було передчуття війни. І це точно неможливо якось відкинути. Це точно було. Я була не раз на ваших концертах, ми не раз перетинались на фестивалях і в дорозі, і взагалі були один у одного на виступах до 22-го року. І мені здається, що те, про що ви продовжували казати після 22-го року, воно було і до. Таке питання, я взагалі про це багато думаю, про цю етнічну, я не знаю, як правильно, автентичну, фольклорну складову. Да? В різних артистах вона по-різному представлена, переосмислена. У вас вона все одно переосмислена от по-своєму. Я дуже багато казала раніше в інтерв'ю, що ви винайшли музичний велосипед. Для мене це так от і є, і я по білому заздрю, що комусь вдається винайти щось нове музично, і я цим просто захоплююсь. Я, знову ж таки, рада, що маю можливість з вами спілкуватися, але як ви реагуєте на те, що так багато запиту на
етнічну, фольклорну складову з'явилась в музиці, і що це відповіло таким величезним пластом суперповерхневої музики, як я її називаю, байрактар Корщини. Хтось каже, це шароварщина, це більш таке радянське поняття, але в цілому такої поверхневої музики з використанням дуже бездумно аматорської етнічної складової. Я дуже гостро на це реагувала перший рік, це був персональний біль, як от такі митці з усіх великих літер, як ви, на це реагуєте. Ви ж по-любому це між собою якось обговорюєте. Це ж вам якось болить, як мені, чи ви просто вище за Нам просто це пощастило, що ми знайомі з Владом Троїцьким, який реально виховав в нас це відчуття смаку. І, власне, і він цей велосипед, як ти кажеш, вигадав, цей дахобраху і цю ідею. І так ми радіємо, що ці всі зорі склалися, що ми його зустріли. Ми теж хотіли щось таке, якийсь експеримент з фольклором. І ми щасливі, що зустріли Влада, і він цей велосипед ми склали, і з Марком познайомились, цей велосипед поки що їздить, і це чудово. І, власне, Влад, цей смак, як вплести гарно українську пісню, щоб її не опопсити, не знизити цю цінність української пісні, а навпаки її розкрити з іншого боку. Не менш цікавого, як вона звучить в оригіналі. В оригіналі, звісно, не може, пісня в оригіналі – це надзвичайний скарб, який якби є, він є вже повноцінний, потужний цей елемент нашої етніки, це українська народна етнічна пісня. От як в оригіналі краще не може бути. Ми просто вирішили показати і розвернути цю пісню і зробити з іншого боку цей кут показати, як це. І, звісно, дехто вважає, що от взяти народну пісню, зараз беп-беп-беп-беп, цей ритм зробимо, і все буде клас. Так само, як у декого. А воно чомусь, для когось воно працює, а для нас воно не... це вам персонально болить? Ми намагаємось все-таки за великим рахунком відпускати цю історію. Тобто не те, що тебе не робить сильнішим і не дає наснагу, то ти його... Ти розумієш, чому зараз етніка стала популярна? Розумієш, чому? Розумієш, що дуже людей, багато хто спокуситься цим скористатися. Більш талановиті, менш талановиті. І зрозумієш, чому. Ти можеш на це повпливати? Ні. Роби свою музику, як ти відчуваєш, твоя душа як відчуває. І це, мабуть, найкращий вихід з цих обставин, з цієї ситуації. Але, когось гнобити чи говорити, що це відстій, що ви робите. Що ви робите. Це точно... Час сам очистить від такої низького і непотрібного. І можливо, воно потрібно, так, щоб воно можливо, на комусь даному це етапі, щоб оцей шлак. Погане слово. Шар. Цей шар, щоб він теж Поверхневий існував. шар, Так, щоб воно накипіло, потім ця піночку раз туди, так от тик-тик, і спало, і все. Але разом з тим, іноді, ти розумієш, що для багатьох людей, на жаль, нам так здається, ти бачиш, що таке от відчуття було у нас постійно, що в нас слухають люди дуже з вишуканим смаком. Тобто ми розуміємо, що нас, це, звичайно, сильно висказався, да? Мощно сказано. Нескромно. Це вже 20 років на сцені. Треба вже трішечки. Опуститись. Коротше кажучи, це музика, умовно кажучи, не для всіх. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо бути мейнстрімом і... Ми не радіо і телебачення. Але тим не менше ви мейнстрім, мені здається. Радіо, телебачення нас в основному нема. Не то, щоб ми... Це круто сильно бути найкрутішим гуртом України, не будучи при цьому в жодній номінації глобально, окрім Шевченківської премії, в жодній ротації будь-чого і бути вище за всі рейтинги. Це, мені здається, найбільше досягнення. Будь-які рейтинги. Всі рейтинги, Всі рейтинги українські. Мені здається, що це так круто. Ні, щось ми пішли не туди. Так, давай трошки. Як на мене, Трошки опустимося. Знову не туди. Зірка зараз як злетить. Щоб ти не туди, я ж керую тут процесом, бесідою, але глобально я розумію, що це найвище досягнення бути
настільки класними, щоб збирати за день солдати всього туру, при цьому не бути взагалі в ефірі жодних радіостанцій, жодних телеканалів, але про тебе всі знають. Я знаю, що ви досить так щемно відноситесь до того, що є така думка, що вас спочатку за кордоном типу прийняли, а потім уже ви дійшли до нас. Я також думала так само. Насправді це не так? Та й зрештою нам 20 років, вибачте, тож якби ми напрацювали, я вважаю. Всі хочуть музиканти хопа і через рік вже мати солдаут. Треба Хтось через 10 хоче мати солдат. ну якби да, Але для того а в має декого і буває це навіть менше, ніж через рік. Солдат 2 в Підряд. Так. підряд. Ні, ми щиро радіємо, чесно. Коли в когось вдається. Да. Це круто. Да, це да. супер. Коли дебют, 2 палаци спорту, це це офігенно. Да. Але я там щось хотів сказати і заліз трохи не туди. Іноді нас дивує, коли люди слухають Даху-Браху, і ми думаємо, ну, це нормально, це наша публіка. Але вона одночасно може, ця сама публіка, слухати зовсім іншу і дуже погану музику. Таке теж буває. Ну, і ти такий думаєш, а як так? Тобто, Ну, тому що це маркер, типу, доторкнутися до прекрасного. Навіть якщо ти не до кінця це розумієш, але піти на концерт, придбати вініл і зрештою кайфонути, це все одно, що ти прочитав якийсь супернадскладний твір, до якого не міг там дійти до тієї шпальти, наприклад. Я вважаю, що це якось так відбувається. І це круто, що так відбувається, і що це відбувається за вашого життя, тому що, мені здається, багатьох митців Ну, і по-різному так буває. цього і за життя не сталося. Я хотіла... Звичайно, що ми не будемо акцентувати тільки на тому, що відбувається війна, але це наше життя, наш контекст життя. У всіх є сім'ї, діти, хто живе в Україні. Ми всі ночували сьогодні під тим, як збивали мопеди, і, напевно, через це всі не виспались. І це просто те, до чого ми адаптувались. От що в кожного з вас особисто відкрила війна не в творчості, а просто в особистості. В особистості. Да, Просто що- цінувати кожен день, не знаю. Раніше ти так якби не зважав на деякі речі, а зараз ти насолоджуєшся, здається, кожною якоюсь такою щемливою миттю. І, ну, не знаю, якось ніби Дрібничкою. Як, да, Дрібничкою. дрібничкою. Наприклад, просто обняти рідну людину. Так спочатку, ой, ні, почекай. Жити в моменті. Так, жити це в моменті. те, що в мене було в плані багато І це років просто написано. так страшно, коли це в твоїх думках, ой, ні, а раптом це останній раз. От я постійно працюю, а раптом, ні, треба це зробити зараз. Треба зараз це зробити, піти обняти швиденько, поки вона, там, дитина йде кудись, треба її обняти. Я не знаю, що далі станеться. Ну, або... Але це, це страшно. Або коли зараз таке для виникає. нас дуже важливо, якби вже, ну, як нам зараз дуже важко виділити. У нас мало часу для репетицій. І кожний репетиційний сет це для нас подія. Ми можемо Більш цей важливо, ніж концерт. тиждень, я так розумію. складніше. тиждень на рік виділити, щоб зробити щось нове. Це теж безцінно, і коли цей тиждень трапляється, ми такі готуємось, так, зараз щось. Більш ніж до концертного туру Ну, виходить. класно. А ми зараз почали поєднувати концертний тур і репетиційний Сесії, так. сесії. І це теж дуже класно, тому що ти нібито в формі ти виступаєш, а потім ти робиш раз в тиждень якогось сесії, репетицій. І що радує, що в нас виникають все ще ідеї. І нам навіть подобається те, що ми робимо. Це круто. Як Мар'ян Поріжок каже, у них там вже ж одні хлопці в гурті, він каже, у нас так багато матеріалу, і ми зараз так поспішаємо. Теж дуже важливу річ, кажу, чуєте, це багато. У нас маркери трушності – це годинник і пів. Собака лає. Так, вибачте. І він каже, у нас так багато матеріалу, і ми хочемо якомога швидше це все назбирати, бо ми не знаємо, що буде завтра з нами. І я це почула, цю фразу, це так було від музиканта, від митця почути. Ну, це як суперкаталізатор до Да. того, щоб ми всі зібралися, і от як востаннє, знову ж таки. А от скільки може тривати це як востаннє? От як ви думаєте, коли все закінчиться, ми будемо жити, чи наші діти будуть жити, чи онуки у вільній країні? Я вірю точно, що це буде, тому що я би не займалася нічим із того, чим я займаюся, і не жила би насправді. От це відбудеться. Ким ви себе бачите?
є ж такі думки все одно. Ну, я думаю, що десь приблизно тим самим будемо займатися. Нічого, Марко ще різбляр може. Ні, ну слухай, я буду паралельно. Він так нормально справляється. Так, Поки що так глобально я наперед, чесно кажучи, Я теж не думала. заходила. Поки живемо так. живемо та й робимо те, що відчуваємо. Те, що поки що. А зараз ми відчуваємо так, не можемо говорити, що точно через 5 років ми точно в такому ж складі будемо робити таку ж саму музику і 100%. Однозначно хочеться бути, щоб якесь натхнення було і мати багато супер ідей, як, наприклад, ви з Жекою маєте. Це ж супер круто. Там те, сьо, 5-10. Теж хочеться так надихнутись і мати безліч ідей. Да? Ні, то в принципі, я думаю, що десь не можна знову ж таки наперед там говорити, але ми будемо приблизно займатися тим самим, чим ми і займаємося. Ну, я би хотіла. Ну, от Олена не проти. Я не проти. Значить, Мені здається, що це дійсно маркер того, що все відбувається, як має відбуватись. Я колись прочитала новину, що і побачила вже, і почула, що ваш трек взяли у серіал «Фарго», а брати Коени – це для мене взагалі якийсь космічний рівень. І в той момент я відчула таку, як перший імпульс, радість за артиста, навіть не заздрість. Тому що заздрість вона все одно у мене навіть буває до колег там. А тут щира радість, що це так відбувається. І думаю, як же круто, що так все ж таки все буває і все виходить, все-таки реально все можливо. Який для вас ваш головний один хайлайт всього, що відбулося з вашою творчістю? Ясно, що, напевно, для кожного він буде різний, але для мене, наприклад, точно не Євробачення моє, з яким мене найчастіше асоціюють, однозначно. Що для вас? Найважливіша подія, мовляв. для нас особисто чи для українців? Ні, для тебе. Ти, Для як тебе, ти сприймаєш ти як у музикантка. вашій творчості? Якісь Для досягнення. тебе тільки. Давай з найяскравіший тебе спогад. почнемо. Ніна. Ні, у нас, щоб не ставалося, щось яка є. б подія Просто не треба- була, звичайно, це, мабуть, не стосується Шевченківської премії, але все дуже класно, супер. Дуже Взяли музику в кіно? Класно. Шевченківська премія – це Ну, важливо. це супер класно. Це За життя. найвище, що в Це за Україні життя. можна. І я вітаю з цим, що все ж таки в цій країні буває. Да, ми раділи. Дуже. Цьому ми щиро раділи і були здивовані, і що так от Мало, взагалі я була в сталося. шоці. Да, батьки неочікувано. взагалі раділи. Так що... А особливо раділи, коли я завжди радію, коли батьки радіють, і коли приємно Ну, ти ж моїй стараєшся мамі. для Я зараз них, да. Палац Україна, мамо, це для тебе. Щоб там фотографія висіла, оце Даха-Браха. Оленочка така велика, на весь Велика екран. я, мама, це для тебе. От, власне, Все одно Це так для сприймається всесвітом еквівалент твого успіху. На жаль, якби ми всі могли якось по-іншому це сприймати через свою призму, напевно, було б легше пояснити, чим ти займаєшся взагалі випадковим людям. Я вважаю, що для нас знаковими були ті записи на Tiny Desk, на KXP. Це якийсь був після цього якийсь Ну і на BBC. BBC Jules Holland, да. І це такі знакові для нас записи були. Виявились. Але При коли тому, ми... що, вибачте, оці шорти ви бачите. Ми, коли перший йшли раз на Tiny Desk, ми були без поняття взагалі. Ми були... куди ми йдемо? Ні. Нам сказали радіо. Ну так. Ну, радіо. Такі і були. Радіо і Ми радіо. прийшли там, ця бібліотека на фоні, і щось хтось. Давайте вдягнемось, бо ми бачимо камери, давайте вдягнемо, шапки, дівчата. Ми пішли там, в них нема ні гримерки, в туалеті там попросувались, на це вдягнулись. А Марко, та це радіо. Да не буду я на Він в радіо. цих шортах сидів на Tiny Desk. А потім виявилося, що це якби... Ще й запис. Що це і дуже- відос, YouTube, і там мільйони І переглядів. А я популярний. дівчата гарні, всі, я в шортах і в таких футболочці. Так Ну, це, такі- це стайл. Вийшов такий стайл, да, але коротше, насправді ми не дуже обізнані були і залишаємося в музичних. Так, насправді. Так мені здається, що це хіт-парадах. рецепт вашого успіху. Може бути. Може бути. І коли ми їхали, Менше знаєш. що на BBC до Джуса Холланда, що на Tiny Desk, то ми це в турі. Ти кажеш, ти зараз тур, концерт, а ти маєш ще заїхати в день сьогодні на радіо. Ти їдеш на це радіо, а потім виявляється, що це Якесь суперпопулярне. да, і всі топові, кажуть: да. о, ура, суперстар. Ні!
Ти ж обіцяла, що він не вийде. Все відбувається, це ж фабрична 12. Ваша музика, вона безцінна і тим, що вона доносить про те, що у нас відбувається, і доносило ще до того, як все відбулося для всіх в цьому реальному світі. Неважливо, якою мовою спілкується людина. Але от наостанок спитає особисто кожного з вас, от що тримає в цьому всьому, от коли реально опускаються руки, коли втома після такого гастрольного графіку, який, я не знаю, як взагалі жива фізична людина може взагалі витримати, що тримає, коли от літають дрони, і там діти в Україні, а ти десь за океаном? Що тримає? Мене тримають надзвичайні історії, коли ти бачиш якихось надзвичайних українців. Отам юкрейнер, якийсь, от ваша історія. Я коли бачу такі неймовірні історії, ну це дуже надихає. Творити, робити, жити в Україні і вірити в це, в Україну. Я цим дуже надихаюсь. Ну, звичайно, родина – це так само тебе підживлює. Отак от. Да, я погоджуюсь з ним. Абсолютно. Ніна. І от те, що ти говориш, що ми там 10 років ми говоримо про цю війну, це правді так. І нас часто там після початку Великої війни ці запитують журналісти, а от ви, що ви відчуваєте? Адже ви поговорили про цю війну 8 років, а зараз вас не чули, ви просили її зупинити. І ми кажемо, що ми приблизно десь розуміли, що ми не можемо там повпливати на всіх політиків і політику великих держав. Наша творчість вона не може, але ми впевнені, що якусь зерно ми посіяли і в людях там на Заході, і вони розуміли, вони голосували за правильних політиків, які готові допомагати Україні, які хочуть допомагати, які допомагають. Ми віримо, що реально культура робить великі справи, і тому ми цим продовжуємо робити. І недооцінювати культуру не можна. Я точно знаю, що культура – це відповідь, це ліки в чомусь, це зброя. Меседж, звичайно, це дуже міцний тил. Я розумію, що ми зараз документуємо епоху. І ви – це епоха. Я уявляю, як вам незручно сидіти. Я сама не люблю, коли там розповідають, які в тебе костюми. Але костюми – це костюми, а ви – це епоха. І круто доторкнутися до епохи, з нею поряд посидіти, її зафільмувати, а ще й відчути, як вона звучить прямо тут. В також епохальному місці, тому що це місто намолене мистецтвом, майстерністю, етнічною культурою. І мені здається, що коли запит із відповіддю воз'єднується в єдину мить, це дає такий міні-вибух, який нас заряджає на те, щоб витримати ті випробування, які нам даються, і нашу віру пронести лейтмотивом до отої вільної України, в якій ми і бачимо себе тим, ким ми є на сьогодні. Мені здається, що це так круто бути тим, ким би ти хотів бути в і реальних умовах, а ми вже тими і є. Тому я вам дуже вдячна. Я вважаю, що це найголовніший хайлайт мого року, тому що ми змогли в графіках все це узгодити і з знімальною командою «Суспільне Чернігів», якому я надзвичайно рада за те, що вони переналаштували всі свої графіки. Про вас я просто мовчу, ми вас вихопили просто із паралельного всесвіту. І все це зібгали в єдиний такий енергетичний... Божечки, дякуємо тобі. Дякуємо, спасибі. Дякую. І тобі дякуємо. Дайте їй Бог здоров'я. Так. Заграємо. Твоїй родині. Та давайте. Уяви. Ні, цю не будемо, я ж Сьогодні без цієї. Так, сьогодні без цієї. Ну що, друзі, поїхали! That number.
свою пригоду.
Вінчуємо вам щастя.
здоров'я, много літ, аби ви дочекали відтепер до 100 літ. Аби ви дочекали відтепер до 100 літ. Щиро дякуємо за запрошення. Боже, як було хорошо, які гарні люди, які собаки чудові, сусіди прекрасні. Ну все зійшлося. Дякуємо все всім. вітаємо. Дякуємо. Слава Україні! Слава!